наші, затемнені фоні. Підібраний нами образ, він є класичним і водночас сучасним. Він підкреслює жіночу красу, фатальність її впливу на чоловіків. 17 неймовірних образів представили випускники групи перукарів Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, навчання яких на базі центру тривало впродовж 5 місяців. За цей час слухачі відвідали як практичні заняття, так і лекційні, аби бути упізнаними в усіх питаннях, що пов'язані з професією перукаря. Навчали такі предмети, як перукарська справа, спецмалювання, економіка, матеріалознавство, санітарія, ну, тобто все те, що необхідно для перукаря на особливо першому етапі своєї роботи. Тому що перукар – це і художник, це і психолог, ну, тобто це людина, яка має знати і хімію, і математику, і при тому всьому ще спілкуватися гарно з людьми і робити людей гарними, і приносити їм задоволення в своїй роботі. Більшість слухачів центру вже мають вищу освіту або певний трудовий досвід. Сюди ж прийшли, розповідають, бо відчули своє покликання саме у перукарській справі. Студентка Ірина приїхала на навчання з Бердичева. Каже, професію вирішила змінити, аби в майбутньому не жалкувати, що все життя займалася не тим, чим хотілося. З дитинства всі говорили, що це не серйозно. Потрібно щось для дівчини серйозне, бути чи бухгалтером, чи ще якимось. І я про це якби вже призабула, але зрозуміла, що не хочеться, знаєте, в свої 50 років сидіти і думати, що я це не спробувала. Я спробувала, я сюди прийшла, і я думаю, що в мене все вийде. Мені це подобається. До останнього екзамену жінка готувалася давно. Каже, образ кваліфікаційної роботи вибрала, побачивши манекенницю для свого екзамену. Оскільки, додає, ретро-стиль відразу асоціювався їй із запропонованою дівчиною. Її ж одногрупниця обрала фантазійний образ роботи, героїною якого виступила її мама. Каже, таку тему обрала, бо любить фарбувати та докорінно змінювати образи людей. Я люблю фарбувати. Я дуже люблю стригти і змінювати жінок докорінно, тому що це цікаво – відкривати щось нове в людині, чого вона сама ніколи не здогадувалася, що в нього є. Подивитися на складання екзамену випускників групи перукарів прийшли і роботодавці, і майбутні слухачі за цією професією, аби уже знати, що від них вимагатимуть викладачі та які створювати образи на захист своїх кваліфікаційних робіт. Ольга Мощійчук, Вадим Мороз. У ритмі подій.